Дніпрянка Ірина за кермом лише 2 роки, але основні правила безпеки добре закарбувала в пам'яті. Розповідає, машину готує до холодів заздалегідь. Не забуває і про зимову гуму для автівки. Зазвичай перевзуває машину десь у другій половині жовтня. Я зарані дзвоню на СТО, записуюсь, приїжджаю, мені міняють. Ну, як би, це техніка безпеки, тим більше я їжджу постійно зі своїм дитином, ну, як би, лучше на 2 тижні раніше переобутися. Щоб негоди не заскочили водія зненацька, треба наперед про все подбати, кажуть експерти. І питання не лише в тому, аби зняти з машини літні капці і вдягти зимові. Аби машина рухалася легко і не підвела у скрутний момент, потрібно не лише її перевзути. Мастера, которым я езжу не первый год уже, они мне диагностируют автомобиль, если что нужно, подготавливают его также к зиме, что касается ходовой и так далее. Также я меняю летнюю жидкость в бачке омывателя на зимнюю. Сергій Карпенко – і водій з великим стажем, і викладач в автошколі. Говорить, зміна погодних умов миттєво позначається на ситуації на дорогах. Тож важливо вчасно змінити покришки на своєму залізному коні. Бо літні шини зовсім не підходять для холодів. Вони швидко змінюють свої характеристики, стають жорсткими та погано тримають контакт з дорожнім покриттям. Коли у нас йде літня резина стоїть на автомобілі, низкая температура, то днем может быть плюс 15, она будет работать. Утром и вечером у нас уже плюс 5, плюс 7. В этих погодных условиях, по своим характеристикам, она более жесткая, пластмасса, она будет скользкая на проезжей части. У дніпровських сервісах, де перевзувають машини, напередодні холодів – гаряча пора, каже СТОшник Максим Лібуцький. Щодня міняють покришки десь на 70 авто. Процедура нескладна і займає півгодини для легковика. На великих машинах процес триваліший. Ми їх перевіряємо, якщо це шини бушні, щоб вони підлежали для зимнього сезону, а це, щоб було не менше 4 мм протектора в зимній період. І проходить установка. Тобто розбиваються всі 4 літні шини, а буваються зимні, вони балансуються, прикручуються до автомобілю і затягуються колеса тільки при клієнті. У правилах дорожнього руху є пункт. На дорогах зі слизьким покриттям треба використовувати шини, які йому відповідають, кажуть у патрульній поліції Дніпропетровщини. Але це рекомендація, бо відповідальність за недотримання цих правил не встановлена. Найчастіше дорожньо-транспортні пригоди трапляються саме через перевищення безпечної швидкості, недотримання інтервалу дистанції, тому це важливо. Тим паче взимку, коли гальмівний шлях може бути збільшений, тому треба враховувати також ці нюанси. У поліції кажуть, вони не ведуть статистику аварій, що сталося через літню гуму на машинах. Однак автоексперти переконують, переважна більшість ДТП, коли раптово випадає сніг і дороги вкриває ожеледь, саме через неперевзуті автівки. Альона Ветрова, Поліна Денисенко, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Василій Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».